Наступна історія, яку ви побачите, просто спиняє кров у жилах. Жінка заморозила своїх 2 новонароджених дітей. 5 років вони пролежали в морозильній камері в центральному гастрономі містечка, що у Свердловській області. Породілля працювала там продавчиною. Спершу знахідку в холодильнику виявили вже після її звільнення. Тіла малюків змерзлися так, що слідчі спершу навіть не могли визначити стать дітей. Лише експертиза з'ясувала, це було 2 хлопчиків. Їх поклали живими в морозилку в перші години по народженню. Жінка розповіла, вчинила таке, бо злякалася, що не може самотужки їх виростити. Адже вона мати-одиначка і мешкає в орендованій квартирі.